Супер, так. Ну, трошки розкажу про себе, два слова. Звати мене Олексій. Працюю в серві трохи більше 2 років, вже навіть 2,5. Спочатку там півроку був як automation інженер, зараз щось делаю. Так, і сьогодні поговоримо про таку цікаву штуку, як RabbitMQ, про такого зайця. Ну, взагалі, презентація не буде якось такого мега продвинутого рівня, тобто більш бази, там деякі свої штуки з досвіду. Ну, в принципі, для ознайомлення, що це таке, я думаю, буде достатньо. Так, пройдемось по адженді, тобто спочатку загальний overview, далі основні принципи, як це воно працює, роути, піка, ліба для Python бібліотека для роботи з RabbitMQ. Ну і дві такі фічі, Deadletter Magic і Shovel Plugin. Приступимо до цього. Загалом, що таке RabbitMQ, це певний такий собі message broker, тобто певна серверна частина для того, щоб асинхронно передавати і отримувати меседжі багатьма аплікейшенами в контексті RabbitMQ це паблішери, ті, хто закидає меседжі, і консюмери, ті, хто їх буде вичитувати. RabbitMQ написаний на Erlang, це динамічно типізована мова, в принципі, яка класно аплається для цих потреб. Написана вона під Oval Software від VMware. В принципі, ця вся інформація є на екрані. Що RabbitMQ нам дозволяє робити? Тобто, як я вже сказав, це асинхронна передача і щитування повідомлень різного роду. Це роутинг цих повідомлень, тобто створення різних систем. Ну, далі більш детально про це розкажу. Flow Control, тобто воно якраз дозволяє досить таки гнучку систему налаштувати. Є досить таки непогана delivery guarantees, ну, тобто гарантує те, що наші повідомлення будуть збережені в разі якоїсь помилки. Ну і відповідно аутентифікацію і інкрипцію. Ну, поїдемо далі. Що з publish і subscribe принцип, тобто це як основний базовий принцип. Наш є брокер, це певний сервер чи кластер серверів RabbitMQ. Є певний продюсер, тобто це якась аплікуха, клієнт, будь-що, яка буде нам закидати певні меседжі певного роду. І відповідно є консюмер або консюмери, тобто також відповідно якісь аплікейшени, які будуть їх в принципі відразу ж вичитувати або вичитувати там з певною затримкою, коли їм буде це потрібно. Заглянемо під капот. Взагалі, як здійснюється потік меседжів, меседж флоу в RabbitMQ. Як вже було сказано, є продюсер, який паблішить повідомлення до меседж брокера RMQ. Всередині в нього є наступні речі. Exchange, це певний такий не знаю, як назвати навіть буфер, ну, тобто Exchange воно і називається. Тобто це така прослойка, яка вже забезпечує роути і ще деякі фічі. Відповідно до Exchange приєднуються певні черги, де відповідно вже якраз в самих чергах зберігаються меседжі. Ну і відповідно консюмер, він при надходженні повідомлень, він їх вичитує. В принципі, схема не складна, все більш-менш зрозуміло. Як бачимо, консюмер може приєднатися до якоїсь одної конкретної черги, до різних, тобто там наконфіжить, натюнити можна різним чином. Багато. Далі по роутах. Відповідно, як у нас детальніше відбуваються роути. Взагалі є Exchange, це, ну, тобто роути залежить від типу Exchange нашого. Їх насправді більше, ніж тут зображено, але це такі найбільш розповсюджені, і, ну, принаймні ті, що на нашій практиці
стикалися, ми з ними ось вони і представлені. Основним якби є Direct, він дозволяє надсилати меседжі по якомусь певному роутінг кію. Тобто у нас, наприклад, прописаний PDF-процес, і якщо меседж прийшов до Exchange з таким роутінг кієм, тобто там якийсь певний хідер йому передається, то відповідно ці повідомлення попадуть в чергу з таким роутом. Тобто у нас можуть бути до черги, до Exchange прикріплено енна кількість черг з різними роутами, і відповідно Exchange буде сам уже хендлити, куди відповідно відсилати ці повідомлення. Є топік, в принципі, виконує майже все те саме, тільки дозволяє там ще різні валдкарти, то більш гнучка система роутінгу, тобто вона по паттернах різних здійснює роутінг. І є фанаут, він по суті бродкастом відсилає повідомлення всім чергам. Тобто, ну, найбільш простий, зрозумілий такий тип екшенджа і роутів. В принципі, зараз це все можна досить таки прикольно показати, як воно виглядає. В реальності у нас ось тут Cloud AMQP дозволяє створити тестовий інстанс. В принципі, тут для тестування, в принципі, для якихось своїх штук безкоштовні версії можна погратися, подивитися, що нас тут дозволяє. Тобто, в принципі, значно краще і легше все контролити через UI-борду. Хоча можна і через API-шку, яку дозволяє, ну, яку відкриває також RabbitMQ. Так, насамперед я пару прикладів покажу, як воно виглядає і які є конфіги. Тобто, насамперед нам потрібно створити Exchange і черги. І я покажу, як там через UI-ку це все можна робити. Ну, називаємо там якийсь test exchange. Тип, як я вже казав, ну, ще нові бачу, тут додалися headers і x-consistent hash. Тобто це більш розширені, трошки advanced-нутіші типи екшенджів. Ну, поки пройдемося тих, про які розказував. Ну, візьмемо, наприклад, direct. Також Durability. Він якраз відповідає за за гарантію того, що наші меседжі збережуться, і гарантію того, в разі якщо сервер впаде, що меседжі також в нас залишаться. Тобто, відповідно, є два параметри: Durable і Transient. Durable, відповідно, дасть гарантію того, що наші меседжі збережуться на диску, і в разі падіння великою ймовірністю відновляться. Auto-delete – це, відповідно, параметр відповідає за те, якщо в нас ніяких нема прибінчених черг і наш екшендж неактивний, він з часом видалиться. Ну, відповідно, ще можна додати аргументи. Це в разі Alternate Exchange. Це в разі, якщо по наших стандартних роутах, ну, до наших черг неможливо надіслати меседж якийсь, він відправиться на якийсь альтернативний екшендж. Досить таки також прикольна фіча, можна якось себе перестрахувати. Ну, створимо простенько, без ніяких додаткових, в принципі, фіч. Чисто для прикладу, створив у нас ший тестовий екшендж. Ось він тут. В принципі, давайте зразу створимо чергу. По ній також швиденько пройдемося по параметрах. Буде durability так само, тобто відповідаючи, наша черга буде, ну, гарантувати відновлення. Autodelete відповідно так само, якщо немає ніяких консюмерів, черга з часом видалиться. І параметрів, як бачимо, тут аргументів різних більше. Message TTL, time to leave, забезпечує те, що, ну, в мілісекундах ми можемо виставити, скільки наше повідомлення проживе в черзі. Тобто досить такі теж прикольні фічі, якщо у нас не буде ніяких консюмерів і наша черга почне сильно зростати. Ну, ця фіча дозволить самим похендлити цю ситуацію, щоб меседжі не забили наш сервер. Ну, якщо ці меседжі не є мега критичними.
далі Out Expire. По суті, також розширена версія MaxLand. Це скільки меседжів у нас може знаходитися в черзі. Тож, це все якби штуки для такого менеджменту наших черг. Тобто фіч багато, можна розбиратись довше. Dead Letter Exchange я трошки пізніше розкажу, що це за фіча. Плюс ми можемо вставляти пріоритети. Досить такі цікава фіча, також можна інколи заюзувати. Але там від версії, в принципі, піки інколи були приколи. Так що, ну, в принципі, в нових версіях має бути окей з пріоритетом. Я знаю просто, що з старими версіями там було не все гладко. Ну, окей, створимо. І зробимо зараз біндінг черги до Exchange. Так. Єсть. Єсть. Так, і створимо біндінг. Також все, в принципі, просто, ніяких тут складних штук немає. Тобто переходимо. Так. Вкладочка Bindings. Routing key. Кажемо якийсь свій. Ну, аргументів поки вказувати не будемо. І bind. І зразу нам відображається, які черги прибінджені до Exchange. В принципі, можна ще одну з іншим роутом або взагалі без нього створити для теста. Так. Ну і тепер ми можемо, чисто такі маленька, відсилаємо якийсь меседж. Буде так і такий просто. А, ці. Ні, раутинг. Да. Сорі. Не свій комп'ютер, все не так. Так, publish message, message publish, спасибо. Так, далі переходимо в чергу, дивимося, куди впало і чи є в нас це повідомлення. Тобто ми зразу, в принципі, можемо його вичитати, подивитися, як виглядає. Get messages, вкладочка. Get message. От, як бачимо, зараз у нас в черзі є одне повідомлення, тут на графіку якраз нас може показувати, досить таки зручно це все. Бачите, скільки на западі йшло за секунду. Також є deliver acknowledge флажок, тобто які меседжі прийшли з ним, які без нього. Ну, трошки далі ще про це розкажу. Плюс, що прикольно, дозволяє зразу RabbitMQ робити енкодінг повідомлень в Base64. Тобто він якби ну, збільшить гарантію того, що в нас там при транспортуванні там через різні протоколи не пошкодиться там якесь форматування, ну, для різних UTF, ну, для юнікодів і так далі, додатковий може бути плюс. Ну, але відповідно час обробки трошки збільшиться. Ну, якось так. Відповідно, якщо взяти фанаут, воно всі черги зайшли меседжі. Ну, тобто, все, в принципі, просто, нічого такого мудреного. Так. І зараз подивимося, як це все робити за допомогою Python, Python клієнтів. Ну, оскільки я з мітінг румити, я поробив скріншоти, загалом трошки розкажемо, що, де і як. Ну, в принципі, тут все просто. Робимо ми connection певний, ну, в якомусь там enterprise проєкті, тут моноблок, connection pool і так далі, це все діло ускладнити, але тут простий варіант. Спочатку ми з допомогою plain credentials створюємо, класу створюємо instance credentials, створюємо user password, передаємо наші credentials, порт, в принципі все просто, дозволяє також певну retry-логіку робити як під капотом, ну, тобто кількість спроб, retry і так далі. Далі створюємо connection, в принципі, так, давайся.
connection і вертаємо connection channel. Ну, тобто нічого складного, все більш-менш зрозуміло. Далі, відповідно з нашим курсором, який ми отримали, channel, точніше, приклад, як ми можемо запаблішити single message на черву. Тут передаємо наш channel, наш instance, повідомлення. Повідомлення також досить таким, ну, то есть, зручно може бути там передавати в JSON форматі, тобто ми передаємо якийсь Python dict, якщо у нас опція там рухачів конфіг там для серіалізації стоїть, ми зразу його створимо в JSON стрінгу, перетворимо і наш routing key, якщо він потрібен, якщо це передбачено. Далі durable, оце якраз для нашої настойчивості повідомлень, тобто чи буде, чи повідомлення збережеться в разі там якогось рестарту сервера чи ні. Тобто двоєчка це окей, воно буде persistent, якщо одиничка, то ні. Далі, відповідно, якби стандартні речі, також піки, тобто basic properties, задаємо content type, задаємо наш delivery mode, двоєчку, тобто, ну, і пробуємо через метод basic publish передати наші дані. Тобто назва exchange, routing key, тіло меседжа і оці properties з basic properties. Ну, тобто стандартний простенький хендлер. Ну, тобто це все діло можна ускладнювати, там, наскільки хватить фантазії і потреб там архітектури application, ну, для загального ознайомлення якось так. Відповідно далі також простий метод для отримання одного повідомлення з черги конкретної. От також передаємо наші connection йому і назву черги. Через basic get і назву черги ми отримуємо frame. Це у нас верне там ліст з внутрішніми ідентифікаторами. Далі також в принципі, службова інформація і body-ік меседжа. Далі по фрейму ми можемо таку цікаву штуку зробити, як надіслати acknowledged флажок назад на сервер. Тобто сервер буде знати, що ми отримали меседж і його опрацювали. Відповідно, він його з черги витре. Frame delivery tag – це, грубо кажучи, ID-шник повідомлення там на сервері Rabbit. Ну і вертаємо в разі потреби нашої дикт, якщо він потрібно серіалізувати, або там тіло бодік, якщо це якийсь plain text, без проблем. Тобто все просто. Плюс так само тут можна для якоїсь асинхронності callback'і реалізовувати. Ну, не з цим методом, звичайно, але тобто, піка дозволяється робити, там досить такі також прикольні фічі є. Якось так. Далі розкажу про таку штуку, як dead letter exchange. Як я вже розказував, коли проходить TTL меседжа, ми можемо, в принципі, цей меседж не вбивати, а переслати на якийсь також альтернативний там exchange чи чергу. Ну, в принципі, в прикладі тут exchange. Тобто у нас, грубо кажучи, є 10 секунд time to leave меседжа. Є якась там черга певна і routing key, куди воно впаде, в яку, ну, точніше, exchange, і в яку чергу воно впаде. І з допомогою цього dead letter exchange, ну, розкажу такий архітектурний костиль, який в нас на проєкті був, можливо, комусь буде цікаво. Грубо кажучи, в нас є певна аплікуха, грубо кажучи, є продюсер, він закидає меседжі в наш exchange, стандартний роутинг, тобто mate роутинг, є черга, також main черга, і, грубо кажучи, наша application вичитує ці повідомлення. Ну і там досить таки цікава логіка, досить складна, і інколи буває, що там якісь лаги з базою даних, чи, грубо кажучи, є певний шанс, що повідомлення не обробляється, але вони є для нас критичними, і нам потрібно спробувати реалізувати якусь ретрай-логіку. В принципі, щоб не тримати ці повідомлення в пам'яті саме нашого аплікейшена, то ми якось оце реалізували з допомогою Rabbit. Відповідно, приходить меседж до нас на application. В разі файла він відсилається назад на той же ж exchange, але з іншим routing key, скажімо там delay. І відповідно, наш exchange вже відсилає меседж не по main route, а по delay в іншу queue, в іншу чергу.
Відповідно, в цій черзі налаштовано для всіх меседжів TTL, там, скажімо, 10 секунд, оцей наш retry time. Тобто повідомлення тут лежить 10 секунд, вони проходять, і воно вже назад через dead-letter exchange відсилається назад в main queue з main routing key. І відповідно там через певний час з певним порядком приходить назад на наш application і пробується ще раз там обробитися, скажімо так. Ну, плюс ще така фішка, не пам'ятаю, здається, не сказав, що RabbitMQ досить класно хендлить порядок доставки меседжів. Тобто він пройде вже після там енної кількості меседжів, які прийшли там від продюсера там, по стандартному шляху. От, якась от така ця фіча. Якщо не помиляюсь, то в новіших версіях, ну, в принципі, вже в актуальних, там чи це навіть навіть якийсь плагін, це дозволялося робити, ну, тобто якісь є атрибути, які черга сама вже хендлить. Але наскільки там в ентерпрайсі не завжди можна патчити по своєму бажанню всі нові версії, так що прийшлося якось робити так. Ну, пройдемо далі. Shovel плагін. Досить таки також зручна штука, досить таки потужна. Shovel плагін, він доставляється, в принципі, окремо на наш сервер. У принципі, один з мінусів, що він потребує перезавантаження, є шанс, що там якісь падуть меседжі. Ну, грубо кажучи, це краще одразу доставляти при інсталяції сервера RabbitMQ. Загалом, що він дозволяє? Він дозволяє отримувати або пересилати повідомлення з черг із Exchange на якийсь віддалений AMQP сервер, ну, тобто на інший сервер RabbitMQ, який лежить там з якимось іншим шляхом. Тобто, зазвичай ми можемо хендлити це все там в межах свого. Ну, тобто, в принципі, Shovel-плагіну ми також можемо в межах свого хендлити кластера RabbitMQ, але відповідно і так більш складно можемо там якусь архітектуру вибудувати роутів. По конфігу, що дозволяє? Тобто source, звідки воно прийде, тобто в даному випадку це візьме наш хостнейм, візьме конкретну чергу, тобто і воно з неї вичитає меседж і відійшле по наступному destination, тобто якийсь конкретний віддалений RabbitMQ сервер і якийсь конкретний exchange. Ми можемо також тут ще вказати routing key, тобто, грубо кажучи, поставити або якийсь свій, щоб знали, що це через Shovel плагін прийшов, або воно буде використовувати свій дефолтний, тобто який прийшов від паблішера оригінальний. Ну і також наступні фічі. Ну, в принципі, це все стандартні для менеджменту. Тобто Reconnect Delay, хідри дозволяє додавати там різні acknowledge, mod і так далі. І так вийшло, що майже все. Ну, ще хотів би там пару слів, в принципі, сказати про альтернативи. Ну, тобто, одною з найбільш там конкурентів Ребіта є, ну, не то, що конкурентів, там альтернатив меседж брокерів є Кафка. Досить таки також потужний меседж брокер. Він написаний на скалі і Java. От не знаю, в якій пропорції. Тобто я так тільки загалом цікавився ним. В принципі, архітектурно досить таки сильно відрізняється від RabbitMQ. Трошки, навіть не трошки, досить таки значно більш, ну, краще показує себе по перформансу. Плюс, ну, краще хендлить великі об'єми меседжів. Тобто він дозволяє якби колектить в якийсь великий банч меседжів і відсилати там їх з певною регулярністю. Тобто, якщо RabbitMQ постійно, ну, такому стрімінговому форматі надсилає повідомлення, ну, грубо кажучи, як broadcast паблішер закинув меседж, і фактично відразу наш консюмер може його вичитати, то Kafka це робить там з більш такою віддаленою логікою може робити. Ну і плюс, як я вже сказав, хендлить файли якось такого більшого об'єму. Ну, плюс архітектурно він, ну, звичайно, не настільки гучкий в плані роутів. Там більш топік, якщо не помиляюсь, да, топік роути в нього йдуть. Якось так. Взагалі, що то дозволяє,
вибудувати досить такі великі кластера, можна горизонтально їх скейлити. Єдине, що можна сказати, що про RabbitMQ, що він більш залежить від оперативки, тобто більше він тримає повідомлення в пам'яті, а Kafka більше розраховує на записування на жорсткий диск, ну чи це неважливо. Якось так. Є ще різні, в принципі, меседж-брокери. Ну, RabbitMQ, можна сказати, один з найбільших, найбільш розповсюджених в Kinio Community і так далі, тобто найбільш мачур. Так, ще якісь питання? Задавайте. Ау? Ну, меня больше такой вопрос интересует. Скажи, пожалуйста, вы с ним работали, с Рэббитом в проде? Как он себя вообще ведет? Потому что я как бы с ним лично не сталкивался, но мне рассказывали, что он очень легко падает в сплитбрейн и очень, скажем так, тяжело переживает разделение кластера. Ну, в целом, когда плохой интернет, плохая связь между нодами. Ну, насправді у нас, не сказать бы, что дуже великі кластери. У нас на проєкті. Тобто, грубо кажучи, у нас там в флові максимум 6 тисяч меседжів в секунду. Для цього нам вистачає з легкістю трьох машин. Ну і взагалі, тось, я б не сказав би, що там були якісь такі проблеми. Да, тобто, якщо рестарти, є ну, такий шанс, що не все виживе, не всі меседжі, але якщо ставити durable черги, ну, тось, в принципі, ніяких таких проблем, тому що ми там тратили якісь великі об'єми даних, наскільки за 2 роки я не чув. Ну, тобто, ніби все нормально, стабільно. Тобто, я думаю, це все можна натюнити, заінвестигейтити. Ну, і також, я думаю, все залежить від платформи. Тобто, у нас на 3BSD, якщо не помиляюсь, чи на CentOS-ах. Ну, точно не скажу, чи CentOS, чи 3BSD нормально все працює, тобто, без проблем. Ну, я ще від себе можу додати, що у нас цей... Кролік гасав на достатньо великих кластерах на попередньому проєкті. Ось, і ну, типу, він свою задачу виконував на кілька фронтів. Тобто у нас було кілька кластерів, один для окремо для логування, один для такої дуже, ну, типу, для обробки величезних масивів даних. Ми його використовували як типу нотіфаєра. І ну, типу, теж ніяких проблем в нас не виникало, при тому, що у нас такі, ну, кількість меседжів достатньо велика була. А у випадку з логами, то там ще й безперервний потік був повідомлений. От. Ми, правда, підключали ту всю фігню разом для, ну, типу, разом з Redis він нас ішов. От. Ми не хотіли використовувати MQTT від Redis. Ми взяли саме Rabbit-скіп, тому що він більш сильний. І в нас теж все на CentOS-ах крутилось. От, так що. Може, щось не докрутили, або якраз навпаки докрутили. Ясно, спасибо. Ну так, да, или версія какая-то старая була, потому что я об этом год назад слышал или что-то около того. Может, действительно просто какая-то детская болезнь у него была раньше, сейчас нет. Ясно, спасибо большое. Ласка. Ще питання? Може, саме банальне питання. На твоїх проєктах, в яких кейсах ти використовував RabbitMQ, реальний кейс, коли він буде корисний? Ну, скажімо так, якщо це якийсь там один аплікейшн, то навряд чи це в таких більш складних, не знаю, може, навіть enterprise системах, де потрібно комунікація між різними аплікейшнами, тобто в одному аплікейшені прийшли якісь апдейти, ми там, грубо кажучи, в якомусь JSON файлі скидаємо якусь метаінформацію, що саме обновилося, ну, і це має ефектити, наприклад, інші там, системи, інші аплікухи. І ну, через RabbitMQ ми можемо досить таки оптимізувати систему. Ну, наприклад, раніше у нас до цього ми постійно там, з певною періодичністю квіряли якусь API-шку. І, ну, скажімо так, при великих об'ємах цих квірів, і тим більше, якщо велика база даних, то у нас такий досить серйозний лоад робився. З допомогою Rabbit ми, по суті, зразу immediately шлемо notification на відповідні аплікухи, і вони мають тось, стрім інформації, зразу цю інформацію просто вичитують і вже там відповідно хендлять. Тобто воно досить таки ну, класно якби покращило загальну цю систему. Ну а так, ну, тось,
Прийняти можна багато, скільки фантазії хватить. Всі хлопці вже казали, для логування, тобто... Чи ти працював саме в яких випадках, якщо можете це розповісти? Шаринг однотипної інформації між багатьма аплікаціями. Тобто Олексій змалював ситуацію, коли певні апдейти потрібно було шарити між декількома системами. Окей, дякую. Ну и с точки получения инфы, я так понимаю, там есть какой-то API, с помощью которого можно дернуть, узнать там latency, я имею в виду, насколько, сколько у нас еще необработанных сообщений осталось там и все такое. Правильно? Да-да. То есть API-шка там RabbitMQ Admin достаточно гнучка, дозволяє там великий функціонал. Вона, в принципі, класно плається і для моніторинга, плюс для моніторингу також є багато плагінів, які окремо можна доставити. Тобто в плані цьому також там все окей. Ну, тобто проєкт великий. Там... Я ще від себе хотів додати, що там кілька варіантів моніторинга. Перший варіант, ти можеш типу переглядати загальний статус на рівні інстанса. Да? Тобто ти коннектишся до типу, фактично клієнтом. І якщо тебе є відповідні права, ти можеш переглянути статус. Є веб-API, через який ти можеш типу, дергати меседжі, тобі HTTP-респонс приходить з усім. І веб-морда є, на яку ти можеш зайти і подивитися. Тобто там варіантів насправді просто маса для моніторингу. Да-да, саме так. Ясно, спасибо вам большое. Там навіть є така можливість, ну, типу, що якщо у вас прикручений якийсь OpenStack, AWS, тому подібне, і там дуже часто метрики збираються кастомними скриптами, які ти підключаєш на, ну, типу, на метрик тулу, то ці кастомні тули, які інсталюються на інстанс, ти можеш туди прописати, щоб він робив кол до внутрішнього сервіса і брав звідти метрики і відправляв на гора. Тобто, ну, типу, як варіант. Тоді, певно, я буду зупиняти запис. Дякую за запитання, за час. Сподіваюсь, комусь щось було і цікаво, і корисно.